Добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш!» І я його ведучий, неопопулярний хто? Дзідьо! Хто ж іще і що? І моя ведуча, яку звати Аїда, фамілію якої я? Що? Не помніш. Ясно, що не помню, наше мені пам'ятати через фамілію. Ти ж мені так само не пам'ятаєш, правда? Добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш!» І я його ведучий, мегапопулярний хто? Дзідьо, хто ж іще і що? А це, як ви думаєте, хто? Правильно! Ну? Настя, фамілію якої ніколи не запам'ятають. А знаєш що? Ти мою фамілію знаєш? Нет. Правильно, извини. Ваші описки. Отже, це шоу, якому зірки співають, бо нічого інакше вони робити не вміють. А ми їм всіляко заважаємо. І все-таки я тебе допоможу. Касілова. Ти запомніш це коли-небудь? Касілова. Уверена, полюбиш. Касілова. І це залишиться з тобою навсегда. Правильно! Нічого собі зараз комарі кусають, бачите як? З дитинства. Добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу! Співай, якщо зможеш! І я, його ведучий, мегапопулярний хто? Дзідьо! Хто ж іще і що? Ну, а це моя ведуча, яку звати. Знаєте як? Правильно! Альона! Альона, як твою фамілію забув? Мусієнко. Коротше тако, Альона, бо прізвище я її так ніколи не запам'ятаю, знаєте що? Бо вона так само мого не знає. Я дуже ревнивий, ніде ніколи не лазьте без мене. Ну.